московський вірш «Моя земля» читає Віра Яну. Де б життя не носило мене на вітрилах, та додому я завжди летіла на крилах. Я на землю свою Кагарлицьку ступала, і радість зустрічі серце моє огортала. Я вклоняюсь тобі, Кагарлик, рідне місто моє, ти навік. Ще під вітру і сонце ясне так ніде не встрічає мене. На землі Кагарлицькі маленьким дитям пізнавала я перші уроки життя. Тут плітала я ніжні ромашки у коси, і по ній ми з подругами бігали босі. Ці простори конвалії нам дарували, соловейки закоханих нас чарували. У землі ці лежать ті, що були найдорожчі на світі. На землі ці священні росли мої діти. Я люблю тебе, мій Кагарлик, рідне місто моє, ти навік. Ще під вітру і сонце ясне так ніде не зустрічає мене. Авторський твір «Моя пристань» читає Віра Яну. Село моє, ти моя пристань у житті, жовтневе над красавою рікою. Де б не була я, на яким путі, душа моя тужила за тобою. Зелені вулиці, вишневі сади, тополі стали в ряду біч дороги, схилились верби низько до води, і пахнуть цвітом меду береги пороги. Дитинства казка, молодості шар, все залишилось в батьківському домі. Жовтневе, ти для мене ніби храм, де я вклоняюсь мамі і коні. На сцені учасники художньої самодіяльності Липовецького сільського будинку культури. Художній керівник Варенко Ірина. Слова Валерія Фурси, музика Віталія Волкомора. Чарт зілля. Виконує Анна Гусак. Oh,
чітка душа. Thank you.
Олександр Подолян. Дякую. Українська народна пісня «Ой, Терениця Терновая» виконує вокальний ансамбль «Горлиця». Катерини Бондаренко та Галини Сколоти.
Yeah.
церемоніальності Стайківського сільського будинку культури. Слова і музика Тараса Петриненка. Україна. Виконує Денис Ясюк. Керівник Еліна Ясюк. Thank you.
На сцені хореографічний гурт «Перлина» виконує танець «Чорнобринці», керівник Ліна Коновал.
Thank you.
Донецька. Перед свадьбою жених завітав до хати, і майбутній тещі він став таки казати: «Завтра підемо у ЗАГС, я і ваша Таня, і тому у мене є ось які бажання. Я бажаю всіх своїх друзів запросити, я бажаю, щоб було волю їсти, пити. Я бажаю, щоб аж два баяністи грали, а не скрипочка якась чи старі цимбали». Поклонився і пішов повагом із хати. Вредливий твій жених, крутить носом мати. Ох, щось ти вибрала не те. Мамо, каже Таня, хай бажає, це ж його воля вже остання. Останній спогад читає автор твору Віктор Карпов за участю Ольги Долголенко. Грішна я, та любов.
Thank you.
Дякую. Спасибо.
Українська народна пісня «А в полі береза». Yeah.
Оленівчину Шубеньгай. Виконують Віра Багринець та Аліна Рибка.